Як почалась війна, я зрозумів, що це може все загинути. Я почав готуватися, я купив генератор, бо можна було остатися без електропостачання. Я привіз багато кормів, ми придбали морозильну камеру. Тобто треба було щось робити, щоб це вижило. Це моя мета, це все зберегти. Так, це парочка, самка і самець. Так, тут може і вибрати. Це такий хлопець. Треба трошки тут дня два-три побути, там у них живої форми є, і все буде добре. Потім, да, потім не будуть. А що тут? Як почалось, що люди саме, да, це якось випадково. Це якось випадково. Хтось зайшов, хтось телефонував, бо там є наш телефон. Каже, от ми від'їжджаємо, можна вам риб привезти? Можна, можна, можна. І так воно кожного дня, можна, можна. І, будь ласка, привозьте. Потім за потреби ми самі їздили. Якщо рахувати хвостами, то десь штук 200, хвостом 200. Вам уже віддали? Так, від маленьких до великих. Десь до 200 штук, я думаю. А крупних риб, 50 десь 50. Черепаха, тритон. Ще одна черепаха, морські риби теж були, карали були, 11 папуг. Люди не казали, що ми їх там потім заберемо, люди просто віддавали. Тому що якщо рибу випустити, ну її дуже тяжко потім вилавити. А оце ж маленькі, це хвилясті, маленькі, 11 штук, це нам їх віддали. Золотої рибки. Що буде далі з рибками? Після нашої перемоги, а перемога буде, наш заклад вистоїть, наші двері будуть відчинені, і ми всіх будемо приймати. Всі, хто нам своїх риб віддав, вони прийдуть і побачать, що вони стали ще краще, що вони стали більшими, що в них їх доглядають, що їх кормлять, що є такі великі акваріуми, що їм можна ще рости, що все добре з ними.